вечора. Вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталі Яковсон. Я розповім про останні новини, які сталися сьогодні в місті і області. А на початку стисло про головне. Понад 5 тисяч миколаївських міліціонерів так і не стали поліцейськими. Перші атестаційні результати оприлюднив Арсен Аваков. У Миколаєві розпочався 10-й театральний фестиваль «Homo Ludens». Цього року він присвячений 160-річчю з дня народження Івана Франка. Вперше за 10 років в Україні відбувся чемпіонат з бодібілдингу. На змагання до Миколаєва приїхали понад 100 спортсменів. І далі про ці та інші події більш докладно. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман закликав корейський бізнес інвестувати в економіку нашої країни, оскільки потенціал для подальшої співпраці дуже великий. Про це глава уряду сказав в ході зустрічі з представниками влади Кореї та корейського бізнесу. Візит делегації Республіки Корея приурочений до проведення в Києві українсько-корейського ділового форуму, а також третього засідання міжурядової групи високого рівня. Рівень інвестицій в Україну дорівнює 161 мільйон доларів, обсяг взаємної торгівлі 714 мільйонів доларів США. Важливо одразу підкреслити, що для наших двох країн з величезним потенціалом ці цифри є абсолютно мінімальними і вони не відповідають нашим можливостям. Тому я хотів би сьогодні, користуючись цією можливістю, закликати вас, шановні колеги, поглиблення нашої співпраці, як двосторонні торгівельні стосунки, так і спільне інвестування, зокрема і в економіку України. Я думаю, що ви бачили і відчуваєте, що зміни відбуваються, і процес інвестування є достатньо ефективним. Володимир Гройсман підкреслив, що Україна може запропонувати якісні проекти для інвестицій, підходи для просування інвестицій, а також по захисту інвесторів. Уряд бере на себе зобов'язання супроводжувати всі необхідні інвестиційні проекти і робити це максимально якісно для того, щоб ті, хто інвестують, відчували повний комфорт і повне сприяння в Україні. Присутній на зустрічі заступник міністра закордонних справ Республіки Корея Лі Тэ Хо погодився з тим, що взаємовідносини між Києвом та Сеулом можуть і мають бути активізовані. Я бачу динаміку розвитку економіки України, бачу майбутнє вашої країни. Я згоден з тим, що інвестиційне і торговельне співробітництво істотно нижче можливого, і уряду України та Кореї мають попрацювати над тим, щоб збільшити ці показники. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Трохи більше 18 мільйонів гривень з державного бюджету було виплачено українцям за урядовою програмою з енергоефективності. Ці гроші направлені родинам, які в рамках програми залучили кредитні кошти на проведення енергоефективних заходів у своїх приватних будинках. Варто зазначити, що цього року попит на державну допомогу при утепленні житла значно зріс. Також громадяни мали можливість скористатися і місцевими програмами співфінансування енергоефективних заходів. Через такий шквальний попит державі довелося призупинити цей напрям програми. Проте ті, хто встиг скористатися нею, обов'язково отримують належне відшкодування. Про це повідомляють у Державному агентстві з енергоефективності та енергозбереження України. Загалом за 2016 рік громадянам, які оформили теплі кредити на енергоефективні матеріали та обладнання, з державного бюджету перераховано відшкодування на суму майже 530 мільйонів гривень, а учасникам програми з утеплення житла – понад 784 мільйони гривень. І далі зведення зони проведення антитерористичної операції. За минулу добу російсько-окупаційні війська 48 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку було зафіксовано 16 порушень режиму тиші, обстріли з боку окупантів, з гранатометів, зенітної установки та стрілецької зброї. Зафіксовано в районі станиці Луганської, а з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї гатили біля Кримського, Новоолександрівки та Новозванівки. Крім того, позиції наших військ
біля Кримського та Новоолександрівці противник обстрілював з мінометів 120-го та 82-го калібру. На Маріупольському напрямку зафіксовано 20 обстрілів. Противник порушив режим тиші в районі Павлополя, Водяного та Широкіного, застосовуючи при цьому гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. По Павлополю вів вогонь снайпер, а по Широкіному окупанти відкривали вогонь з бойової машини піхоти. На Донецькому напрямку зафіксовано 12 обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки, Новгородського, Верхньоторецького, Кам'янки та Зайцевого. Також по Зайцевому та Авдіївці ворог відкривав вогонь з міномету 120-го та 82-го калібру, а з ствольної артилерії 152-го калібру по Зайцевому. Окрім того, біля Авдіївки противник обстрілював українських захисників з танку, а по Верхньоторецькому вів вогонь снайпер. Курсанти факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія взяли участь в перегонах на ялах. Змагалися між собою, хто вправніший, хто швидше та якісніше виконує на практиці теоретичні знання. Деталі в сюжеті наших колег з ТРК «Бризм». Продовжуючи щорічну традицію, на водній станції Національного університету Одеська морська академія провели спортивні змагання між першокурсниками. За словами проректора вишу, усі попередні роки курсанти із задоволенням та ентузіазмом проявляли свої фізичні можливості. Такого ж спортивного запалу і бойового духу керівництво чекає і цьогоріч. Кожен рік проводиться, і в цьому році це приурочено к Дню працівників образування України. Участие принимают сегодня все подразделения Академии, первый курс, только первый курс, потому что весь контингент мы здесь построить не можем. У нас очень много учится курсантов. Урочиста програма видалась досить насиченою. Стартували з нагородження цьогорічних команд-призерів у різних видах спорту, зокрема футболу, волейболу, плавання, забігів на короткі та довгі дистанції. Основна частина заходу проводилась в 4 етапи – перегони на шлюпках, армреслінг, підняття гирі та перетягування канату. Найвідданішими та найстійкішими видались курсанти з військово-морського факультету. Хлопці вибороли першість у перегонах на ялах. Дані змагання заплановані з метою популяризації військово-прикладних видів спорту та залучення курсантів до здорового способу життя. Більшість учасників, які безпосередньо боролися за перемогу, мають чималий досвід у спорті. Серед таких юнаків і Анатолій – учасник команди з перетягування канату. Команда наша з першого курсу складається з 12 людей. Ми всі в різних видах фізичної підготовки працюємо. У нас дуже дружній колектив і завдяки цим заходам ми згуртовуємося. Як і завжди, в подібних спортивних заходах для когось із курсантів це перший досвід, а для більш досвідчених учасників спортсменів – чергова можливість відточити власну майстерність. А з Миколаєва на Донбас відправився загін миколаївських правоохоронців. До зони проведення антитерористичної операції поїхали бійці роти патрульної служби поліції «Миколаїв». Про це повідомляє Головне управління Нацполіції в області. Спецназівці підтримуватимуть громадський порядок на звільнених територіях і нестимуть службу на блокпостах. Провести бійців на схід прийшли товариші по службі, родичі і друзі. І хоча правоохоронці роти патрульної служби поліції «Миколаїв» їдуть до зони проведення антитерористичної операції не вперше, близькі не приховували свого хвилювання і емоцій. Проводжаючи правоохоронців у відрядження, начальник головного управління Нацполіції в Миколаївській області, полковник поліції Юрій Мороз, призвав бійців сумлінно нести службу, не втрачати пильності і у повному складі повернутися додому. Також бійців благословив священик Української православної церкви. Як говориться, те письмо, волосок із голови людини не впаде, якщо на це немає волі Божої. Тим часом завершилася атестація Національної поліції України. Першу статистику оприлюднив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. 26% керівного складу звільнені. В цілому не пройшли випробування 14%. Понад 5 тисяч міліціонерів так і не стали поліцейськими. Зокрема, в Миколаївській області атестацію не пройшло 382 людини з 2032. Серед керівництва вищої ланки обласної поліції атестацію не пройшов 31 поліцейський. До підвищення в посаді рекомендовано 61 людина, а до зниження – 126 осіб.
Атестація спецпідрозділів поліції, які працюють у зоні АТО «Добробати», проходить по особливому порядку, і результати її будуть оприлюднені після завершення процедур, пов'язаних з процесом ротації в зоні АТО. Завершено перший етап очищення. На сьогодні, за словами міністра, працює внутрішня безпека, громадська рада МВС, впроваджуються програми перепідготовки. А Миколаївська обласна організація Національної спілки архітекторів України звернулася до постійної депутатської комісії з питань містобудування, архітектури і будівництва, регулювання земельних відносин та екології щодо роботи головного архітектора Миколаєва Анни Палехи. Які мали претензії? Дивіться далі. Думку архітекторів озвучив голова правління Миколаївської обласної організації Національної спілки архітекторів України Володимир Сисоєв. За прошедшие 3 месяца сложилась общая картина нового стиля работы нового главного архитектора города Миколаева. Заторможена практически вся работа по выдаче градостроительных условий и ограничений. То есть идет речь о местобудивных умовах и обмышлениях. Несмотря на принятый наконец-то ЗОМ, документ, то есть МОВ, который согласно приказу Минрегионбуд номер 107 от 07.07.2011, цитата, должен выдаваться с момента регистрации инвесторам в течение 7 рабочих дней и оформляется в течение не более 7 рабочих дней, у нас оформляется в течение 3 месяца. Він зачитав листа, підписаного на загальних зборах членів Миколаївської обласної організації Національної спілки архітекторів України, в якому йдеться про те, що ділові якості Анни Палехи не відповідають займаній посаді. За головного архітектора заступилась депутат міської ради Світлана Таранова. Думки депутатів розділились. Що у нас сьогодні відбувається? У нас сегодня отсутствует взаимодействие между органами, структурными подразделами Николаевской мужской рады. Вы можете к этому относиться с юмором, но в принципе налаживание взаимодействия происходит на нашей комиссии. Что сегодня произошло? Дефект в управлении. Деякі депутати вважають однією з причин і кадрову політику міського голови. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Осінь – найкращий період для висадки нових рослин на присадибних ділянках. Найбільший їх вибір можна знайти на традиційному осінньому ярмарку «Дача, сад, город». На виставці широко представлені саджанці дерев, винограду, як традиційних, так і руйнованих сортів. Квіти, насіння, газоні, трави, декоративні рослини, продукти бджолярства, добрива, препарати для захисту рослин, а також садово-городній інвентар. Виставка працюватиме з 5 по 8 жовтня з 9 до 18 години за адресою вулиця Васляєва, 1, біля Палацу культури «Молодіжний», колишній будинок культури «Зоря». У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відкрили 10-й театральний фестиваль «Homo Ludens». Захід приурочили до 160-річчя з дня народження Івана Франка. Фестиваль, присвячений українському класику зі Львова, відкрила акторська трупа Київського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Кияни показали спектакль режисера Ігоря Афанасьєва «Самотня леді». Все почалося у 2006 році, коли у Миколаєві було організовано та проведено перший театральний фестиваль міжнародного чорноморського клубу «Homo Ludens». Фестиваль «Ліс» набирав обертів і у 2016-му вже святкує своє 10-річчя. Наразі ведеться активна боротьба за статус фестивалю. Директор російського театру робить усе можливе, щоб фестиваль знову став міжнародним. Каждый фестиваль – это в определенном смысле элемент творчества. Ну, скорее всего, что мы будем его разнообразить и для того, чтобы зрителя развлекать, не боюсь этого слова, и кто-то приходит исключительно развлечься, но выносит что-то, кроме развлечения. Кто-то приходит послушать что-то мудрое, вечное. Фестиваль «Homo Ludens» або «Граюча людина» триватиме до 9 жовтня. Тож всі бажаючі доторкнутися до творчості Івана Франка запрошуються до російського драматичного театру. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. А Миколаївський обласний театр «Ляльок» вирішив відзначити по-новому початок 46-го сезону. Актори театру у костюмах великих ляльок пройшлися ходою по вулиці Соборній.
Натовп у яскравому вбранні героїв мультфільмів одразу привертав увагу. На перехресті проспекту Центрального та вулиці Соборної актори театру «Ляльок» намагались вишикуватись для святкового параду. Але спочатку не виходило. Дідлашня, яка побачила улюблених героїв, почала з ними фотографуватись. Аж ось оркестр зайняв своє місце і хода рушила. Миколаївці, які гуляли в цей час по Соборній, одразу взялися за телефони, знімали відео, фотографували, а головне – посміхались. Усмішки з'являлись на обличчях дітей і дорослих, як тільки вони бачили казкову ходу, навіть долучались до неї. Так, з музикою, сміхом і ляльковим диригентом актори Миколаївського обласного театру «Ляльок» дістались кінцевого пункту – Каштанного скверу. Поки лишався час до початку концерту, діти навипередки бігли до казкових героїв, аби обійняти їх. І я не втрималась, і обійняла свого улюбленого мультгероя – лінивця з льодовикового періоду. Поступово глядачі збирались біля імпровізованої сцени. Це і миколаївці, які вперше бачать роботи театру «Ляльок», і завзяті театрали. Театр кукол мы очень-очень сильно любим, мы его постоянные зрители. Веселина, тебе нравится театр кукол? Да. Конечно, мы были даже на допремьерном показе нового спектакля этого сезона «Рукавичка». Все посмотрели, все покритиковали, нам все абсолютно понравилось. Поэтому всех зовем, конечно же, в наш любимый театр. Это нужно, это здорово. И это очень-очень сильно нравится детям, которые уже хотят посмотреть новый спектакль прямо здесь. А розпочалась вистава з плавання. Діти разом з моряками танцювали, співали, зраділи появі на сцені мультгероїв, а потім разом з акторами збудували казку, підспівували братику Вовчику. Задоволеними залишились не тільки глядачі, а й колектив театру. А вот так вот взяли, подумали и решили, такой солнечный день, такой праздник. У нас праздник, решили сделать и подарок городу, устроить вот такое шоу праздничное. Последние солнечные денечки. Я думаю, что теперь это будет нашей традицией. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І в рамках обласного фестивалю національних культур «Дружба» відбувся концерт «Школа народних танців» в Каштановому сквері. Там також працювали наші журналісти. Народні танці, пісні, колоритні костюми, яскраві виступи – людей, які говорять різними мовами, об'єднав фестиваль «Дружба». За традицією, це дійство знайомить миколаївців із самобутньою культурою багатьох народів. Основ сьогодні є лозунг «Україна єдина, Миколаївщина багатонаціональна». І ми спеціально після проведення цього прекрасного каштанового сквера ми будемо проводити парад. Парад в вишиванках українськими флагами, представляти національну культуру. Таким образом ми демонструємо многонаціональну Миколаївщину і многонаціональну Україну. Такой грандиозный праздник вы не увидите ни в одном городе. Сегодня областной совет национальных общин объединяет много национальностей, вокруг которых очень много культур, красивых всяческих обрядов, традиций и тому подобное. И сегодня это такой, скажем, уникальный концерт, где будут представлены разные народы. Подобные заходы должны проходить в усіх куточках Украины, потому что Украина очень многонациональная страна. Чим більше ми будемо дізнаватися про культуру, про звичаї і традиції інших народів, тим більш ми будемо освіченими, тим більш ми будемо поважати один одного. Ідея фестивалю – популяризувати самобутню культуру кожного народу. Взаємоповага, толерантне ставлення до представників інших культур, віросповідань і національностей – це цінності, які об'єднують учасників заходу. Особливістю цьогорічного фестивалю «Дружба» є те, що вперше в ньому беруть участь не лише представники з багатьох районів нашої області, а й з інших міст, зокрема з Києва і Харкова. Тут багато є представників різних культур, і так само для того, щоб концерт був повніший, повноцінним, ми вирішили презентувати індійську культуру. Ми любимо і українську культуру, та проте ми вирішили, що буде цікаво познайомитися із культурою Індії.
Это уникальное явление в нашей, во всей Украине, потому что больше таких национальностей нигде не происходит. И наши дети знакомятся вот с таким творчеством всех национальностей. В наших нових реаліях важливо підтримувати цю мультикультурне середовище, виховувати підростаюче покоління, щоб вони були толерантними і терпимими до інших національностей і показувати традиції різних народів. Понад 20 років фестиваль «Дружба» демонструє, що Миколаїв – це велика багатонаціональна родина, де всі народи живуть у мирі та злагоді. Тетяна Бакоцька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А вже після святкового концерту учасники фестивалю національних культур «Дружба» пройшлися ходою по вулиці Соборній до обласного палацу культури. Таке завершення одного з найяскравіших фестивалів нашої області давно вже стало традиційним. Вдягнуті в народне вбрання учасники з прапорами своїх країн готуються до початку параду. Враження від проведення фестивалю тільки позитивні. Фестиваль проходить під девізом «Україна єдина». Это здорово, потому что она хоть и многонациональна, и Николаевщина многонациональна, но она едина. У нас все народы должны быть в дружбе, жить в мире, добре. Что запомнилось? Что запомнилось? Вот яркость, вот эта дружба, вот это вот, ну что весь город подключился. С каждым годом все лучше и лучше, но как минимум я могу судить только по своей общине. Мы с каждым годом стараемся сделать качественнее и интереснее показ наших номеров. Фестиваль фактично добіг кінця. Ще кілька годин його учасники роз'їдуться по домівках. Що бажають вони новим друзям? Хотілося б, щоб всі запам'ятали частичку кожної культури, винесли себе щось нове, може бути познавательне. Вот. И все-таки знакомились больше, узнавали традиции, культуры других народов. Вот мы маленькая страна Грузия, все-таки мы есть в Николаеве, такое же общество есть в Одессе. Хода рушила Соборною. Цей парад національних товариств не тільки Миколаївщина, а й з інших міст України став яскравим завершенням фестивалю національних культур «Дружба». Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А попри те, що Миколаївська обласна філармонія через аварійний стан свого приміщення для репетицій змушена вести кочовий спосіб життя, її музиканти продовжують працювати і радувати своїх прихильників. Цього разу підготували святкову концертну програму на честь Всесвітнього дня музики. На глядачів, які завітали на концерт до будинку культури будівельників, чекала програма у двох відділеннях. Її підготували камерний оркестр та ансамбль «Узори», а також гурт «Вільні козаки» і колектив «Art Colors Band». Ансамбль «Узори» и камерный оркестр, они сыграют совместное произведение одно, которое будет являться своеобразным переходом от выступления одного коллектива к другому, то есть как бы будет такой нон-стоп. И такая же подача будет и у «Вільних козаків». Кожен колектив приготував свої сюрпризи глядачеві. Це і несподівані аранжування давно відомих і знаних композицій, а також оригінальне виконання номерів. Нарешті зал, про який вони мріяли, ми знайшли. Тепер чекаємо на вас з тим, щоб разом радіти кожної миті зустрічі з творчими колективами нашої філармонії. Тож бажаю вам, хай музика лунає завжди в вашому серці і душі. Приміщення, в якому раніше перебувала обласна філармонія, зараз знаходитись небезпечно для життя. Тож артисти змушені постійно шукати місце для репетицій. Цього літа їм люб'язно надали зал клубу залізничників, але взимку там знаходитись неможливо, адже в приміщенні багато років відсутнє опалення. Поэтому перезимовать там было бы невозможно. И средств на ремонт тоже нет. Ни у них, ни в областном бюджете, чтобы сделать там отопление. Поэтому вот нас любезно приютил клуб строителей. Тут є всі умови для роботи філармонії, тож артисти обіцяють щомісяця радувати новою концертною програмою, а вже у жовтні чекають на столичних гостей. Це буде і ансамбль пісні і танця «Гуцулія», і Оксана Мадараш приїде з новою програмою італійської музики, буде з нашим камерним оркестром цю програму давати. Потім Єлена Гончарук, теж київська певиця, буде виступати. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Всесвітня битва режисерів в масштабах Миколаєва. Цими вихідними у обласному центрі відбулись конкурсні покази найкращих стрічок Манхеттенського кінофестивалю короткометражного кіно. Миколаївці мали змогу побачити та віддати свої голоси за один з 10 фільмів. Manhattan Shorts Film Festival – один з найбільших фестивалів короткометражних стрічок у світі. Вже 19 років, в останню неділю вересня, в усіх країнах і містах, які долучилися до фестивалю, проводять конкурсні покази фільмів-учасників. Особенность этого фестиваля то, что это единственный в мире интерактивный кинофестиваль, где зрители сами выбирают победителя, и вот несколько лет назад они ввели номинацию «Лучший актер» или «Лучшая актриса». Такая маленькая ответственность, маленький кусочек для каждого зрителя, то, что его метка на его бюллетне, она дает возможность фильмам совершенно планетарного значения подняться где-то в рейтинге. Вот, поэтому мы, каждый из нас чуть-чуть принимает участие в этом глобальном кинофестивале. В конкурсній програмі цього року беруть участь 8 фільмів та 2 мультиплікаційні стрічки з Норвегії, Великобританії, Франції, Австрії, Німеччини тощо. Фіналісти різняться за жанрами, тематикою, поданням, настроєм та сюжетами. Однак, як відмітили організатори, цьогорічна програма фестивалю рясніє філософськими, концептуальними, науково-фантастичними та артхаус-ідеями. Такие фильмы – это вообще пространство для творчества, для самореализации непосредственно режиссеров, для актеров, для нас, как для зрителей. Для себя лично, да, вот для моего ощущения в этом пространстве – это возможность приобщиться, принять участие в подобных проектах. Вперше миколаївські глядачі стали членами Всесвітнього журі в 2012 році. І з того часу кількість бажаючих з кожним роком тільки збільшується. Минулого року, розповідають організатори, зала на 500 місць не вмістила всіх охочих. Тому цього року вирішили змінити звичну локацію та примістили Manhattan Shorts в більший зал. Ну, нужно сказать, что у николаевцев есть на это спрос. Опять же, это никогда такие вещи не рассчитаны на большие массы населения, это не будут стадионы, это не будут десятки тысяч людей, но есть такие люди, им это нужно, и то, что вот уже 5-й год, и, как вы можете посмотреть, зал фактически заполнен, большой зал, это говорит о том, что людям это действительно нужно. Після завершення показів глядачі мали змогу проголосувати за вподобану картину та найкращого актора чи актрису. Вже сьогодні в Нью-Йорку о 10-й ранку за місцевим часом у головному центрі фестивалю буде оголошено переможця фестивалю 2016 року. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат Південного регіону з бодібілдингу і фітнесу. На змагання до Миколаєва з'їхались понад 100 спортсменів з Херсону, Одеси, Дніпра, Запоріжжя, Кропивницького та Києва. Подібні змагання відбуваються вперше більше, ніж за 10 років. Тоді це був чемпіонат України. Зараз організатори вирішили відродити подібні змагання у Південному регіоні. От ми сьогодні хочемо зробити якби такий старт мероприятия. Надеюсь, что это будет хорошая традиция, когда город Николаев будет принимать чемпионат Южного региона. Возможно, это будет чемпионат Украины в следующем году. Поэтому мы рады тому, что приехало очень много спортсменов. Участники чемпионата змагалися за нагороди в 11 категориях. Сегодня мы вместе с вами делаем новый старт нового чемпионата под названием «Открытый чемпионат Юга Украины». И я знаю, что с Божьей помощью этот чемпионат будет ежегодным. Вік учасників від 18 до 23 років, хоча організатори не виключають, що в майбутньому з'явиться категорія ветерани. Тот факт, що сьогодні молодь, і не тільки молодь, проявляє дуже великий інтерес к здоровому образу житті і, відповідно, як один із видів такого здорового образу житті, це, в принципі, є вид спорту, такий як бодібілдинг, фітнес. Примітно, що демонстрували м'язи на сцені не лише чоловіки, дівчата виступали в окремій категорії бікіні. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. На завершення випуску, як завжди, бажаю вам гарного настрою, позитивних емоцій та звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.